так? Ну, по-перше, дякую за привітання. Десь ми просто хотіли, може, більше. Хоча не знаю, що не скажу, що суперник не хотів. Нам, може, і більше повезло, але ми виграли. Головне, результат. Ми досягли того, що нам хотіли. А будемо дивитися, що нам в третій грі вийде. Буде третя гра, все буде рішати. Сьогодні доволі обмежений склад. У вас в заявці не важко було? Було важко, але, як кажуть, коли менше людей, більше сколочує колектив. Один за одного хотіли виграти, доказали, що могли. Може, десь хтось більше грав, хтось менше, але ми загально хотіли тільки перемоги, і ми того досягли. Ми так і хотіли. Який буде настрій на наступний поєдинок? У нас задача одна тільки, тільки чемпіонство. Тому інших, як перемоги, в нас немає. Добре, дякую. Деміно, важка була гра. Багато моментів, можливо, десь не реалізований, особливо цей вбивчий момент наприкінці матчу. Що можете сказати про гру? Ну, ми настроювалися, ми знали, що буде важка гра. Княжий Ринок завжди важкий суперник для будь-якої команди. Ну, що чекало, то і було, але трошки, як на мене, то трошки фортуни було на їхній стороні. Особливо в кінці всі бачили, могли перевести в овертайм. І ніхто хто б не згадав, що вони в першому таймі краще виглядали від нас. В другому таймі ми рахуємо, їх повністю переграли. Можливо, вони дали нам віддали ініціативу. Але і ми вже пішли вперед без ніяких задумів про оборону, і воно спрацювало. Можливо, треба було зразу так і грати, не задумуватися, не відтягуватися ззаді, а атакувати і знаходити голи. Ну, не знаю. Я зараз нічого не можу сказати. Дуже розстроєний, тому що могли витягнути гру, а вийшло, як всі бачите. Тобто на наступний матч, в принципі, тактику не будете міняти? Так, наступний матч, то вже всі будуть. Я думаю, що буде зовсім друга гра, вже кожен буде трошки задумуватись про оборону, про задум, тому що вже нам нема куди оглядатися, їм нема куди, вирішальна гра. І, надіюсь, переможе сильніший, це будемо ми. Добре, дякую, успіху вам. Дякую.